Жила-була земля, велична, могутня, сповнена життя. Її серце билося у ритмі природи. І ця музика звучала завжди, хоча не кожен її чув. Одного разу маленький вітерець вирішив подорожувати світом і дізнатися, які звуки живуть на землі. Він легенько пробіг по верхівках дерев. Почув спів пташок. Спустився до річки послухати її мелодію. Яка гарна музика! Здивувався вітерець. А я хочу дізнатися, що ще співає. Він піднявся вище, де клубилися хмари. Там блиснула блискавка. Загримів грім, а дощик затанцював свій таночок. Але вітерець хотів дізнатися ще більше. Він спустився в глибокі печери, де голосно відбивалися краплі води. Під землею гуло гаряче серце планети. Та найбільше вітерець здивувався, коли спустився до людей. Вони створювали свою музику, ніжний спів колискової. Дитячий сміх. А в горах звучали дзвіночки худоби. Уся земля співає, захоплено вигукнув вітерець. Раптом він відчув, що став сам частиною цієї музики. Його подих колихав трави, грав на гілках дерев, змішувався з голосами людей. Вітерець зрозумів, що музика землі – це не просто звуки, а чарівний танець життя, який триває вічно. І тепер, коли ти чуєш, як шелестить листя, дзюрчить вода або співає вітер, пам'ятай, це звучить музика землі, і ти теж можеш стати її частиною.